Один, два, а тепер і по 5 обстрілів за добу. Кількість провокацій росте. Бойовики стріляють із гранатометів та кулеметів, і на лінії знову помічені ворожі снайпери. Втрати на фронті своїх побратимів наші воїни сприйняли болісно. Одна справа – загинути в бою, і геть інша, коли для бойовиків вони стають просто живими мішенями. Мар'яна Бухан повернулася з передової, де послухала, що про нинішнє перемир'я думають військові. Після інформації про те, що за останню добу на фронті двоє загиблих і двоє поранених, хлопці тут роздратовані. Кажуть, щоночі бойовики чи не по всіх ділянках ведуть вогонь. Щовечора їхні безпілотники літають в небі, а вони за цим можуть лише спостерігати. Бо вогонь у відповідь штаб операції Об'єднаних сил не дозволяє. Ночі вони ведуть вогонь по Збройним силам, а вранці влаштовують позиції. Позиції бойовики нині не лише облаштовують ті, що вже є, а й будують нові, кажуть бійці. При цьому не ховаються і навіть не вдягають бронежилети, бо знають, в них українські військові не стрілятимуть. Ігор свій автомат за призначенням не застосовував вже 3 місяці і цьому факту не радіє. Ми несемо втрати, а відповідь – заборонено стріляти. Тобто, які тут можуть бути? Жалко побратимів. Саме на цю позицію на Донеччині кілька днів тому прилетіло 2 гранатометні постріли. По сусідах, розповідають хлопці, бойовики б'ють частіше. З 9 до 11 і під утро з 4 до 6. Кожного дня? Кожного дня вже. Це на даний момент вже 3 дні, як почали вони вести вогонь. Спочатку, каже Тритон, бойовики стріляли з автоматів і кулеметів, далі застосовували гранатомети, а потім вже пішов важкий калібр. Це точно міномети? Ми вже скільки воюємо, ми вже чуть-чуть привикли, ну як привикли, ми вже знаємо шум, допустимо, розривів. Тим часом штаб операції Об'єднаних сил звітує щодня лише про кілька обстрілів. І ці дані не завжди сходяться з інформацією від ОБСЄ. Там за останній тиждень чи не щодня фіксували до 20 обстрілів. Мар'яна Бухан, Іван Головач, Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2.